Привіт! Сьогодні варіант приготування буженіни до бутербродів без духовки. Впевнена, що цей варіант може бути актуальним для усіх, адже ситуації бувають різні. Буду рада, якщо рецепт стане у нагоді. М'ясо смачне, доволі соковите, ароматне, тому обов'язково зберігайте рецепт. На 1 кг м'яса готую посолочну суміш. 1 столова ложка солі, до неї додаю 1 столову ложку меленого коріандру, трохи чорного меленого перцю, 5-6 зубчиків чеснику, але розрізаю їх на пластинки. Сюди ж 1 лавровий лист. Поламала його на маленькі шматочки. Ось так. Шматок м'яса підходить люба частина свині. Шия, лопатка без різниці. Роблю глибокі надрізи ножем та нашпиговую кожен надріз пластинками чеснику разом із шматочком лаврового листа. Лавровий лист зробить свою справу під час маринування. М'ясо гарно промаринується всередині та зовні. Залишками посолочної суміші обтираю шматок м'яса з усіх боків і залишаю маринуватись на 3 години. Якщо є можливість, залиште на ніч. Але якщо немає часу, готуйте одразу, теж буде смачно. Промаринований шматок м'яса обсмажую на 1 столовій ложці смальцю на пательні з кожного боку. Це потрібно, щоб усі соки залишились всередині шматка, завдяки утворенню рум'яної кірочки зовні. А далі до глибокої пательні або ж це може бути казанок чи каструля з товстими стінками. Вливаю воду так, щоб вона майже покривала м'ясо. М'ясо буде варитись у цій ароматній воді, до якої додатково я ще додаю 2-3 зубчика чеснику та 1-2 лаврових листа. Не забудьте спробувати цю підливу та додати ще сіль за смаком. Коли м'ясо закипить, готую на мінімальному вогні 1,5-2 години під закритою кришкою. Половину цього часу з одного боку, потім перевертаю на другий бік і продовжую готувати. Вимикаю і залишаю м'ясо до повного остигання. І ось таке ароматне, соковите та смачне м'ясо без духовки виходить. Друзі, буду рада, якщо рецепт стане у нагоді. А я усім бажаю смачно їсти і бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!